Дорогі друзі, сьогодні в нас є нагода зустрітися з знаною в Україні і поза її межами українською співачкою Квіткою Цісик. Квітка живе в Нью-Йорку, вона записала два чудових альбоми, вона працює на студії. І хотілося б знати, дійсно, Квітка, як вам вдалося стати такою співачкою? Чому ви пішли в музику? Чому ви співаєте українську музику? Дякую. Мої батьки приїхали з Львова, і мій тато був скрипалем. Я в нього почала вчитися від 4-го року життя. І давно, і довгий час я думала, що я буду скрипачкою. Але я все любила співати. Я співала малою дитиною в пласті, в школі, в церковному хорі. І я за якийсь час побачила... За якийсь час побачила, що я буду співачкою. А що я довгий час думала, що я буду скрипачкою. І я далі працювала і вчилася. Але туди, як я була в середній школі, я почала співати в різних групах. І різні стилі. В кантри, в рок-бенд, джаз-бенд. Різні такі стилі, і я побачила, то Америка, і я побачила, що я можу то досить легко робити, і можу зміняти голос, і мені це дуже сподобалося. Тоді я пішла до Manus College of Music, то є консерваторія музична в Нью-Йорку, і далі вчилася на скрипці, але там вже я почала брати лекції співу, і я думала, що я буду оперова співачка. І так я думала, що я буду кольоратурні ролі співати. І я над тим працювала довший час. Тоді мені хтось підав ідею, що я повинна зацікавитися і подивитися в такий інакший фах, називається studio singing, співати в різних студіях, чи на реклами, чи на пісні, такі так звані song demos. Де для різних людей, для композиторів, ти заспіваєш пісню, туди вони висилають артистам ті пісні. Також на плитах, як background singer, я на дуже багато плитах ще далі співаю, бо то є досить цікаво, і музика є досить цікава в той спосіб. І також музику, пісні на фільми, на деяких так званих theme songs до різних фільмів. І я почала за тим ходити і питатися, і поволеньки я почала працювати. Втім, є, що нема агентів. То є все, ти мусиш сам собі придбати ті всі і телефони, і контакти. І я почала ходити і дзвонити, і поволеньки почала працювати. Яким я все говорила, що українська музика є така гарна, і що нарід є такий співучий, і все мене питалося, ну то заграй мені щось, а співай мені щось, і покажи мені щось. І я туди відчула, що не було жодної такої плити, хоч було багато українських плит, і тасми, не було нічого такого на дуже високому технічному рівні. Тому що то дуже є коштовна річ, і забирає багато часу зусиль коштів, власне. І я, власне, думала, що я є така зайнята, але я би могла, то би було не тільки добре для своїх знайомих, але найважніше щось робити для українців, для громади, щось, що я не була така дуже, не працювала так багато, не мала багато часу працювати в українському суспільстві. Так що я думала, що то би був мій такий дарунок для українців, спеціально тут, але моя мрія все була, що хтось на Україні почує. Ви знаєте, на Україні чують і чують досить багато цю музику. І запитання деякі виникають. Така чудова музика, така чудова аранжування в неї. Хто робив такі аранжування для вас? Там є дуже добрий товариш. Називається Джек Кортнер. Він є
музика, композитор. І я також його пізнала в music business тут в Нью-Йорку. І він, то є дуже цікава людина, він є зі середніх штатів Америки. Він нічого не знає про Україну, хоч тепер він знає дуже багато про Україну. Від того часу, як він мене пізнав. Але він є дуже талановитий і такий страшно здібний. Ми довго говорили про кожну пісню. Він дуже хотів знати про текст, і ми обговорювали кожну пісню про аранжерку, яке почуття, що ті слова значать, що музика значить. Ми їх разом перегравали і довго говорили. Також планували, які пісні також я з ним вибирала. Спочатку то було з мамою і зі сестрою. А туди, як ми вибрали спеціально другу плиту, як ми вибрали цілу гурму пісень, що нам дуже подобалося, туди ми з ним стрінулися із моїм чоловіком. І ми їм заграли всі пісні, заспівали, і туди вони вибрали, які їм вони вважали найбільш музично цікаві пісні. І він має таке прекрасне почуття і взяв кожну пісню і не змінив її, і не зробив з неї американську пісню. Взяв і Класно. лишив українську душу. І тому він все буде дуже дорога особа мені. Що він так і завзято, і з таким гумором, і так тяжко працював на першою і другою плитою. Дякую. Чи плануєте ви випустити ще плиту одну? Чи ви Так, маєте до так. того якесь бажання чи натхнення? Так, я дуже хочу, і мій чоловік вже мені тут в ушко, що вже час на третю плиту, час на третю плиту. І ми починаємо вже тепер думати, що ми будемо робити. Як ви знаєте, я маю маленького хлопчика, називається Едвард Володимир. І він буде мати 2 рочки, скінчить 2 рочки за місяць. І то я йому дуже багато пісень співаю. Я думала, що може я зроблю плиту діточих пісень. Було б дуже цікаво. Тільки я чую, що від моїх товаришок і від знайомих, що їхні діти дуже мої плити тепер слухають. Дуже Так слухають. що також мені страшно приємно є. Так що я не знаю. Властиво, я не знаю, Коли що. це буде, але ви хочете це зробити. Але то і навіть може бути. Власне, я почала думати, що може то повинна бути плита модерних пісень з України, що тепер співають, що тепер пишуть групи і співають. Чи ви щось знаєте про те, як в Україні розвивається на сьогодні музика? Я дуже мало знаю, тому що моя праця є мене така є скомплікована. Мене кличуть під час дня, вночі, часом мені тільки дають досить часу доїхати до музичного студія. І тепер також обов'язки родини. Я не маю так багато часу ходити на фестивалі і так далі. Але я чую про різні групи. Я бачила, була тут в Нью-Йорку виступала така співачка Віка, її група. Мені дуже подобалося. Вона знаменито виступає і на музика дуже подобалася. І я думала, що то дуже цікаво розвивається, що вона дуже відчуває музику в теперішній час, дуже модерно. То, мабуть, було б вам цікаво і приємно приїхати до України і О, пересвідчитися в так, тому, як там абсолютно. розвивається музика, і самі виступити там з концертами, так чи ні? Я би дуже хотіла, і ми почали говорити, і ви мене Так, запросили, і я. то ви вже мали запрошення від Конгресу українців Так, виступити в мені концерті. було власне дуже шкода, що я не могла приїхати на той час. Я мала вже обов'язки, але я дуже хочу приїхати з концертом, і я планую концерт. Планую Дуже добре. концерт. Дуже добре. Ви щойно сказали, що багато часу у вас іде на вашу працю. Може, ви трошечки оповіли, що то є за праця? Бо я так краєчком вуха чув тут у Нью-Йорку, що ви є одна з провідних
співачок, яка працює власне в рекламному, в рекламовому бізнесі, адвертайзинг. Так, так. То досить цікава праця є. То властиво приходить, скажімо, фірма до агенції, скажімо, є така фірма Ford Auto. Так. І вони приходять до агенції, і вони просто кажуть, що ми хочемо продати більше аут, і ви мусите нам знайти спосіб то зробити. То агенція туди над тим роздумує і дістає ідею. І, звичайно, то ціла ідея є сполучена з музикою, і також ціла ідея, як і прочитати, так. І все. Так що туди вони беруть різних композиторів і кажуть їм, щоб вони написали commercial, джингл, так як ми називаємо. Комерційну музику спеціально, так, до реклами. Туди вони різні люди пишуть, і туди вони вибирають, скажімо, найліпшу пісню, або пісню, яку вони думають, що залишиться в людині в пам'яті найдовше. Так що то часом не є найліпша музика, але та музика, яка людина пам'ятає, mm-hmm. яку легко запам'ятати. Як довго ви працюєте в такому бізнесі? Я вже працюю в 18 років. О, то ви добре 18, знаєте. Так, 18 і на які років. Компанії такі відомі ви працювали? Крім Ford. Ну, я, власне, для Форда 10 років вже для них mm-hmm. співаю, mm-hmm. що є не чути, то ніколи так ще не було, щоб один голос репрезентував компанію. Цілу компанію, то є дуже феноменальна річ. Чи ви чули про те, що Ford в Україні свої представництва тепер відкриває? Я чула, я була дуже задоволена. Я мушу задзвонити і сказати, що я мушу там українську рекламу співати для Ford. Може бути така несподіванка приємна для Ford, я так само думаю від вас. Добре. Що ви ще могли би сказати про те, за яких умов українська музика могла би вийти на світовий ринок? От ви сьогодні говорили про те, що ваші знайомі питали, чи ви маєте плити, чи ви маєте записи високоякісні і так далі. Бо в Україні багато музикантів, є співоча надзвичайна нація, яка має колосальний потенціал. Це проявили фестивалі, які, ви знаєте, відбуваються тепер в нас регулярно. Але є якісь свої закони, є своя індустрія. Що ви можете сказати? Що потрібно для українських виконавців, для того, щоб вони могли стати на той світовий рівень, на той світовий ринок? Не тільки виконавців, для того всієї тієї індустрії. Знаєте, тут в Америці люди над тим працюють стало і цілий час, а на Україні не було вимог, просто не було як. Дуже багато музики не було чути там. І тепер люди просто мусять слухати і мусять як найбільше познайомитися з теперішніми, з звуком музики теперішньої. З рівнем, як воно, як так, якість. Рівнем, але, якість, але також мусять слухати ту різну музику, що тепер, що навіть ми слухаємо, що я слухаю цілий час, і не тільки на радіо, але я купую тасми і все слухаю, бо мені є важне знати, то є мій фах, і я мушу знати, що є найновіше, що вони роблять, про що вони пишуть, як вони співають, а поза тим, що вони технічно роблять, то я то лишаю для свого чоловіка. Так, і вся структура, яка мусить структура, бути, так, агенції, і студії, відео. Так, ну тепер і відео, то є ціла нова ділянка цього бізнесу, що я, власне, також не знаю дуже багато, але я вчуся і дивлюся, і над тим працюю, і питаюся, і попросту випитуюся, і хочу ті інформації дістати. І так, власне, мусять люди, чи виконавці, чи композитори, мусять також на Україні, але
Я можу сказати, що найважніше є праця, і найважніше є над піснею, чи над композицією, чи над чимсь, чи над інструментом, є вправа і вправляти, і працювати над тим. Бо не значить, що тільки тому, що ви, може, не чули Джимі Хендрікс чи теперішнього і котрогось там гітариста, що той талант не є там, що нема того таланту в Україні, є. І просто тепер ми мусимо вишукати, і та людина, хто ви є, що ви мусите працювати над тим, і не думати, що ви не будете, що вас ніхто не буде колись чути. Ви мусите мати надію над тим працювати, бо то є тяжко. І навіть тут в Америці ті люди, що є на самім вершку, далі працюють, то цілий час мусять тяжко працювати, щоб лишатися на вершку. Може, то не є річ, що кожна людина хоче робити, але тільки ті люди, що хочуть бути на самім вершку, будуть ті люди. Не тільки ті люди будуть на вершку. Ви декілька разів згадали про свого чоловіка. Може, ви трошечки розкажете? Я знаю, що це є один із провідних продюсерів чи власників студії звукозапису, до речі, в якій ми тепер знаходимося. Може, ви розкажете трошки про нього, про студію і хто тут записується? То є мій чоловік, є дуже гарна людина. Він не є українець, але він є дуже запалений тим, що я є, і дуже мене підтримує в моїй кар'єрі, і в моїх побажань І в любові далі до України. любові до України. Тим, що спеціально, що я говорю тільки по-українськи до свого сина, а він не розуміє по-українськи, але він дуже мене заохочує і каже: "Хлопчику, що ти мусиш до мами по-українськи говорити, мусиш знати, бо колись поїдеш на Україну і мусиш говорити по-українськи там". Але він дуже довго також є в музичному бізнесі. Він колись грав на бубнах сам і знає дуже багато про музику, грає на гітарі і так далі. Але його дуже зацікавила технічна сторона музики. І він почав працювати над тим, як асистент інженером. І спочатку він тільки каву приносив, а до того доробився, що тепер має свій власний будинок, свій власний студіо, має три тут в тім будинку. І роз'їжджає по цілім світі різних накручувати різних людей і груп так далі. А які виконавці? Ви можете розказати тут в Нью-Йорку? Бувають його студії і записуються тут. Добре, тобто теж він працював з Мадонною, працює з Джордж Бенсон. Так. Джазові артисти, Чик Коріа, тут був Шон Леннон, Джон Леннон. його син. Ага. І Count Basie, Duke Ellington, Big Bands, музику на різні фільми, Diana Ross, Placido Domingo, Тобто всі напрямки музики, і всі. класична, академічна, і рок, і поп, все Власне, працюють. він має, той досить цікаво, бо є чотири властиво студії в Нью-Йорку, що є такі на найвищому рівні. І цей Клинтон, мого чоловіка студіо, Клинтон є одна з тих. Але ця студія відрізняється від других, тому що він знає багато про різні стилі і так далі. Тут можуть різні групи і різні стилі музики, люди можуть тут прийти і накрутити. Так що то є досить цікаво, що він вміє пристосувати звуки і стиль технічний до Різних напрямків. класичної, так, до класичної музики або до rock'n'roll. Всі знають, як Мадонна звучить. Ще таке запитання. Скільки така студія може коштувати?
щоб зробити її, наприклад? Якщо ми захотіли в Україні зробити, скільки нам треба грошей? Чи ви не знаєте? То залежить, чи то є одна кімната. Я розумію, а, то все разом. Ну, то може не так до інтерв'ю, а... Будь багатьох з тих, хто дивиться, ще раз. Я сподіваюся, що багато серед глядачів є музикантів, яких цікавить, звичайно, звідки такий пульт, скільки він може коштувати, скільки може коштувати таке обладнання і така студія, яка є в Нью-Йорку. Скажіть, яка приблизно сума потрібна для того, щоб почати таку студію в Україні? Ця одна кімната і скажімо, за шклом є кімната, де властиво музиканти сидять чи люди співають. То тут в ті дві кімнати, то би близько 2 мільйонів доларів американських. Ну що, ми будемо сподіватися, надіятися і працювати. Власне. Так. Ви оповіли так нам багато такого цікавого. Скажіть, що ви хотіли сказати для наших глядачів перед тим, як ви прийдете в Україну? І перед тим, і тепер, коли вона є вільна, коли ви... Те, чого так довго очікували ваші батьки, і ви, воно здійснилося. Ну, я тільки хотіла сказати, що моя мрія була, що мої земляки почують, будуть слухати мою плиту, почують мою музику і мій голос на Україні. І моя мрія сповнилася, бо не тільки чують на радіо мою плиту, але також відчувають від листів і від людей, відчувають мою правдиву любов, сердечну любов до України, і, а тепер до вільної України. І моя мрія сповнилася і 2 рази. Ну що ж, я дуже дякую вам за таку зустріч. Дякую. Сподіваємося, що зустрінемося тепер в Україні з концертами і на телевізії. І до побачення. Запрошуємо в Україну. Дякую. Дякую.